Поблизу села Подільське Литичівської громади є вежа безпроводового мобільного зв'язку заввишки 75 метрів. Житель ближнього до подільського села Головчинці Степан Бабій каже. Мобільний зв'язок хороший в селі. Та за 300 метрів від цієї вежі в Подільському монтують другу вежу іншої компанії. Коли про це дізналися місцеві жителі, розповідає староста села Лідія Малакова, виступили проти та почали збирати підписи. Їх показує житель Подільського Віталій Коваленко. Каже, свої підписи проти споруди електрозв'язку поставили 50 із 70 жителів села та ближніх до нього хуторів. На основі цього я написала відношення на селищного голову, де сказала, що просимо не надавати земельну ділянку на виділення встановлення вежі, в зв'язку з тим, що люди проти. Чому місцеві жителі і дачники вимагають не ставити ще одну вежу, Віталій Коваленко пояснює свою думку так. Всі люди проти, тому що воно на здоров'я вбиває імунітет людини. По-друге, це вишка має бути, вона не цільового призначення. Степан Вабій, який 15 років займається в цій місцині бджільництвом, говорить, коли встановили першу вежу безпроводового мобільного зв'язку, зазнав збитків. Бджоли в перший рік відчули дію цієї вежі. Є такий термін – зліт бджіл, коли комахи покидають свої домівки. От вони вилетіли, а назад вулики не повернулися. Я думаю, що це частково від того, що ця вежа була встановлена. 10 сімей пропали. Це збитків 1020. Чи саме через вплив радіохвилі з вежі у бджіл сталася дезорієнтація в просторі, пасічник не стверджує. Каже, не знайшов в Україні жодного спеціаліста, який би підтвердив чи спростував цю інформацію. Так само, як і вплив на здоров'я людей. Хмельничанин, який приїздить в Подільське до батьків дружини, Сергій Сніцер, каже, думку жителів треба враховувати у будь-якому разі. Із його слів, за захист інтересів місцевих жителів йому почали погрожувати. Мене почали фотографувати. На роботу почали надходити анонімні дзвінки. І я вважаю, що це початок погроз за те, що я відстоюю права громади. Віталій Коваленко говорить, звернувся до юриста за роз'ясненнями, чи правомірне встановлення споруди електрозв'язку, якщо жителі громади проти. Та показує письмову відповідь від начальника відділу Литичівського бюро правової допомоги Анатолія Харламова на 5 листках. Зокрема, юрист пише, якщо громада з певних мотивів не хоче, щоб у місці проживання людей стояла базова станція, вона вправі цього вимагати. Встановлення будь-яких антен мобільного зв'язку має відбуватися за погодженням з органом місцевого самоврядування. Земельна ділянка, приватна власність, каже староста, належить наче господарю будинку. На вулиці Лісовій. Лідія Малакова додає, жодного разу не зустрічалася з власником садиби, який недавно її купив, бо його ніколи немає вдома. Це його вже як особиста ця земля на цей. І ось почули ми таку історію, що вона вже буквально це позавчора, що це вже ставлять вежу. На території ділянки працює два робітники. На запитання, кому належить ділянка та чи мають вони документи на встановлення вежі, відмовчуються. Сергій Сніцер каже. 23-го числа вони вже тут працювали. Я питав, чи є в них дозвіл. Кажуть, їм керівництво привезе дозволи. Але ми всі знаємо, коли починається будівництво, документи мають бути. Телефон номер шукали вірогідного власника земельної ділянки. Чоловік назвався Ігорем, зустрітися з нами сказав не може, бо працює. До кінця неділі ви мене навряд чи побачите. Ні, я там давно не був, я не знаю, що там робиться. Мені ніхто ще нічого не казав, я не в курсі. Компанія, яка встановлює вежу, знаходиться в Києві. Телефонуємо туди. На телефонний дзвінок відповідає Алла, яка не називає свого прізвища та радить відіслати журналістський запит звичайною поштою. Для спілкування зі ЗМІ у нас є спеціальний відділ. Вони попросили, щоб до них звернулися з офіційним запитом, і треба звернутися за юридичною адресою. Листа треба офіційного. Староста Подільського каже, зверталася до депутатів Литичівської тергромади з вимогою не дозволяти встановлення вежі, і в село приїздила комісія. На всіх комісіях вже обговорюється це питання, і комісії проти виділення земельної ділянки на встановлення вежі. Наступна сесія Литичівської громади має відбутися 29 квітня. У порядку денному, каже Лідія Малакова, питання про монтаж споруд електрозв'язку в Подільському. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.